Akşamlarınız mübarek olsun. Hayırlı akşamlar. Bugün yayının ATR'deki sonki saati bunun Українчал Вараджанов. Гість останнього ефіру, сьогоднішнього, принаймні, останнього ефіру Бугунь на АТР. Ігор Козів, військовий експерт, Інститут євроатлантичної співпраці. Кілька тем. Ви назвали дрібницею реакцію на ці стурбованості Німеччини і Франції, яка долучилася до застосування українських вже називаємо, байрактарів на Донбасі позавчора, після чого ці стурбованості спочатку висловила МЗС Німеччини, а потім приєдналася Франція, і тепер Україна пояснює, що чому і як, і на що треба було звертати увагу, і кадрові зміни, які очікуються в нашому головному відомстві, важливому для країни, це Міністерство оборони в воюючій країні. З чого почнемо, з чого ви хочете? Цікаво. Розумієте, якщо треба в цьому сенсі починати, то я не розумію, наприклад, знаєте, мені здається, що це не що інше, як знову хтось хоче достати оцей самий вакцину під назвою «Синдром меншовартості», знаєте, і це про дрібницю з да, абсолютно правильно. І зробити чергову ін'єкцію владі України. Ні, на це відстись не треба. У нас своя держава, у нас своя територія, у нас, будемо казати, свої власні збройні сили, ми їх повинні озброювати сучаснішим озброєнням. На жаль, поки що не виходить до кінця, але позитивні моменти однозначно є. І в тому числі я вважаю, що от співпраця з Туреччиною, вона доволі таки перспективна з точки зору створення і використання безпілотних різного роду платформ. Особливо я, знаєте, чекаю, не дочекаюсь, коли ми врешті-решт заявимо про створення підводних безпілотних систем, тому що вони фактично можуть дозволити певним чином при правильних розвитку, правильних технологій і можливостей, знаєте, десь принести не шкоду, принаймні, Чорноморського флоту, деякі речі. А це складна технологія? Я думаю, що чому ні? Ви ж побачили, який точковий удар нанес цей безпілотний літальний апарат, точно вразив, вибачте, цю гаубицю, зруйнував її, вивів принаймні з ладу. Я думаю, що такі ж самі системи ми повинні спільно з турками, тому що, наскільки мені відомо, у них напрацювання за цим напрямом ведуться, створювати і в Україні. Тоді таке питання, не можу його не поставити, побачив його в Фейсбуці, в пості такий відомий дуже український блогер Карл Волох, відкритий прибічник попередньої влади пана Петра Порошенка. Він сказав, що Порошенко в 2014 році разом з тиском міжнародних партнерів домігся, щоб Росія не використовувала свою авіацію проти України, де Україна могла б вщент програти, і використання безпілотника – це таке якби порушення такого пакту, невикористовування чогось, чи можна вважати використання цього безпілотника як використання авіації, що може спричинити тепер відповідні відповіді Росії. Отак. Давайте так. Якщо хтось любить з прихильників попередньої влади заглядати в історію, я б нагадав би, що секретар Ради національної безпеки і оборони Петро Олексійович Порошенко, за його часів було вилучено стільки озброєння із Збройних сил України, що, на жаль, за його президентства воно навіть не було і близько поповнено. Тому всі ці речі, всі ці, знаєте, дешеві популістські заяви, вони, на мій погляд, нічого спільного немає з діями тих вояків, хлопців, які сьогодні боронять Україну. І ясно, що безпілотні системи повітря, які знаходяться, вибачте, і виконують і розвідувальну функцію, і ударну функцію, це абсолютно не шкодить Україні. Так, хочуть застосовувати свою власну авіацію, я розумію, пускай Російська Федерація пробує застосовувати свою власну авіацію, подивимось, наскільки наші сьогодні засоби протиповітряної оборони готові для відсічі цієї агресії. Вони переконаються, що ми готові до відсічі цієї агресії. Ви так оптимістично про це кажете, тому що ми десь місяць тому були розмови, чи потрібен нам цей купол, як це називалося, ізраїльська технологія, від якої
відмовляється залізний купол США. Вони придбали, вони зараз свою створюють. Нам пояснювали, що створити над Україною такий купол неможливо. Ізраїль маленька держава, українська територія, яка прилегла до Російської Федерації, дуже велика. Такий купол це буде це дуже багато треба установок, я так розумію, на певну територію, площу, яку може обслуговувати. Тому, а ви так серйозно кажете, хай спробують використати авіацію. Чому ви так впевнені і спокійні в цьому? Ну, давайте так. Стосовно куполів. Купол виконує трошки інше завдання, там не настільки проти авіації, скільки проти боєприпасів, мін, ракет, все таке решта. Це річ абсолютно, будемо казати, цікава, перспективна з точки зору дослідження і впровадження. Разом з тим, дійсно, територія в нас дуже велика. І зрозуміти правильно сьогодні понести той тягар навантажень на бюджет, який і так Україна несе з цією війною з Російською Федерацією, треба чітко розуміючи і чітко усвідомлюючи про кінцевий результат і час створення. Тому що багато у нас, особливо в системах управління, знаєте, науково-дослідних, конструкторських різного роду робіт, які впроваджували створення сучасних тих чи інших систем, підсистем, обліку і таке інше. В результаті вони всі сходили на нівець, а гроші витрачені. Тому, знаєте, в цьому питанні нам треба дивитися на перспективу однозначно. І навіть як би там не критикували з одного боку, знаєте, то що колишній міністр, чи ще сьогоднішній міністр. Да, ви перейшли вже до іншої теми, до майбутньої відставки міністра оборони. Який фактично з Туреччиною домовився про створення 2 кораблів. Я вважаю, що це абсолютно правильна річ, треба дивитися в перспективу. Я взагалі свого часу сказав, що я мрію, що колись невеличкий авіаносець чи авіанесущий корабель з'явиться і в Україні. Але ясно, що до цього ще дуже і багато часу. І однозначно ще треба починати з мінімальних потреб. Да? Мінімальні сьогодні потреби – це ясно, що питання протиповітряної, протитанкової, протикорабельного захисту. Ясно, що протидесантну оборону треба створити. Тобто всі ці речі, які направлені на це, повинні бути однозначно впроваджуватись. Це і створення, будемо казати, того ж самого москітного флоту. Наскільки він сьогодні при сучасних технологіях, скажімо, сучасних технологіях пов'язаний з безпілотними платформами, наскільки він сьогодні є необхідний, це треба дивитися. Тобто однозначно, що на початкові етапи ми зробили певний крок, і це непогано. Ми отримали, будемо казати, партнерську допомогу від Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Ну, Німеччину ми там не бачимо з різних причин. Скажімо то, що фактично ми поступово набираємо оберти. І боятися, тим паче виправдовуватись в цьому питанні, на мій погляд, це... Бо в будь-якому разі, якщо є публічна реакція посередників в нормандському форматі, то і має бути і публічна реакція України на ці зауваження. Фактично, це... Розумієте, питання полягає тут, скоріш за все, відсутності продуманої системи інформування в першу чергу світового суспільства, партнерів, якщо ви хочете, хоча іноді багато хто вважає, що це тут може бути абсолютно не зовсім так, згадуючи всі ці речі, які пов'язані з невступом України в НАТО, згадуючи всі ці речі, які пов'язані з цим Північним потоком-2 і таке інше. Разом з тим ми повинні усвідомлювати те, що інформація сьогодні це, вибачте, інформаційна війна, це сьогодні одна із складових військового конфлікту. І ви вважаєте, Україна мала завчасно повідомити про те, що буде використовувати ракети? Ні, я думаю, що якраз це вони, то, що вони зробили. То, що сказано, що вони через відповідний спільний центр зробили це. Ні, на мій погляд, знаєте як, зробили правильну справу, відповідно, треба правильно і проінформувати суспільство. Знаєте, щоб розкривати всі карти, і король
голий під час війни – це не зовсім правильний підхід. Є обмеження, і обмеження повинні діяти. Тобто Міністерство оборони повинно чітко домовитись з засобами масової інформації, заключити відповідну домовленість, притримуватись таких джентльменських угод, що висвітлювати, ще ні. А в деяких питаннях взагалі інформацію закривати або фактично надавати через військові системи інформування. І це було б правильно, абсолютно правильно. Я не вважаю тут якісь, знаєте, обмеження там демократії чи обмеження ще чогось. Питання полягає в тому, щоб дійсно не перегибали що в одну сторону, що в іншу сторону палку. На жаль, тоді, якщо цей міністр був настільки успішний, чому, на вашу думку, його міняють? Я не вважаю, що він успішний, в першу чергу, через особисті риси. Так трапилось, що в мене були, будемо казати, деякі моменти пов'язані з полковником Тараном ще свого часу, і я відверто кажу, я був, знаєте, дуже вражений, коли узнав, що цю людину призначили на цю посаду. Але не треба казати, що все погано. Є деякі, будемо казати, речі, які і непогані були їм зроблено. Разом з тим, я не можу сказати, знаєте, серед громадських організацій хоч такий жарт. Якщо новий міністр оборони протягом 2 місяців не зніметь директора кадрової політики Міністерства оборони, через 1,5-2 роки зніметь міністр оборони. Це жарт, але в кожному жарті, знаєте, є частина жарту. Тому тут треба абсолютно виважено підходити. Питання кадрової політики, скандали навколо цього. Ми бачили питання пов'язане з тим, що соціальні ліфти, які повинні працювати, не працюють. Разом з тим ми бачили інші непогані моменти, коли врешті-решт держава в обличчі того ж самого міністра повернулася обличчям до пенсіонерів Збройних сил України, врешті-решт згадали, що вони є, слава Богу. І сказала, так ми ж їм повинні, значить, пенсії виплатити в тому розмірі, в якому ми повинні виплатити. Разом з тим, знаєте, робота військових комісаріатів була настільки ганебно підготовлена до цього завдання, що, по суті, справи викликає певні, знаєте, обурення з боку тих людей, які ви розумієте формальну і фактично... фактичну причину звільнення Тарана? Я не хочу вдаватися в політичні інсинуації всіх цих речей. Але то, що це конфлікт інтересів, це для мене є очевидна річ з точки зору демократичного цивільного контролю. То, що у нас сьогодні Комітет з питань безпеки і оборони з Завітневичем на чолі не доопрацьовує, і то, що у нас сьогодні потребує розширення повноважень саме за цим напрямом в комітетах Верховної Ради, це очевидна річ. То, що у нас відсутній військовий омбудсмен, це очевидна річ, що нам треба однозначно створити такі умови, щоб ці два комітети, Комітет по розвідці так і не створений до цього часу. Він, знаєте, ці два комітети фактично потрапляли тільки люди, які є кришталево фактично віддані державі Україна і по великому рахунку не є заполітизовані військовослужбовцями, то що ми її не бачимо. Так що успіхів треба побажати першому заступнику голови Верховної Ради Корнієнко, щоб він спромігся фактично провести реформу Верховної Ради. Якщо вже доведений факт підтверджують зміни в Міністерстві оборони самі представники панівної фракції «Слуги народу», які були в ефірі, обговорювалися дві кандидатури, серед них була Ірина Верещук, але зупинилися на Олексії Резнікові, який чинний міністр реінтеграції по окупованих територіях. Віце-прем'єр. І віце-прем'єр, фактично, от вам цивільний абсолютно міністр, який не з армії, який очолить Міністерство оборони. Яке у вас враження від Резнікова? Ви знаєте, я більше був би задоволений, якщо б привели до влади саме жінку. Саме жінку. Ага. Саме жінку чи саме Верещук? Ви розумієте, я не берусь, ще раз кажу, оцінювати як діяльність, вибачте,
тих двох людей, да, оцінювати з точки зору їхньої професійної підготовки до отримання тої чи іншої посади. Да, врешті-решт, візьміть політиків за кордону, що всі вони проходили відповідну службу Збройних сил України, в Збройних силах їхніх держав, чи, вибачте, проходили службу там якісь військових формувань. Більшість з них це професійні менеджери, політики, які, приходячи в то чи інше міністерство, вивчають те, що беруться очолювати. І це непогано. Розумієте? Це непогано. Давайте так, я напевно, що сформулюю. Резніков відомий, він став відомим у нас ще адвокатом, коли був перший раз в політичні справи, занурився разом з Власенком. Це політична справа в Верховному суді України про третій тур президента Ющенка. Тоді він виник на політичній арені. Далі ми його бачили вже заступником мера Кличка. Він певний час був. Тепер він в цій урядовій, ну не коаліції, це монобільшість, коаліції там нема. Він є віце-прем'єром, тобто в нього є публічне минуле, яке можна обговорювати, яке можна аналізувати. Тому от ви можете говорити про Олексія Резнікова як публічного політика. Ви готові сказати, що ви знаєте все про нього? Ви експерт з військових питань. З військових питань. Я абсолютно його як політика не знаю. А Верещук, принаймні, вона сама колишній військовий, і тут тоді точно ви можете говорити про те, що, знаєте, хоча вона була мером, да, але до того вона кадровий військовий же була. Ні, так ви зрозумієте ще одну річ. Знаєте, фактично менеджмент і менеджер такого серйозного потужного Міністерства оборони, виконання певного функціоналу, наскільки вони сьогодні здатні усунути дублювання тих функцій, які сьогодні відбуваються між Генеральним штабом і Міністерством оборони. А це була судова причина конфлікту між керівником Генштабу і міністром, здається, правильно? Правильно. Наскільки вони сьогодні фактично готові змінити сьогодні кадрову політику для військовослужбовців, тому що вона сьогодні, а що ви називаєте зміна кадрової політики? Знаєте, ми любимо дуже згадувати про стандарти НАТО. Всі наші стандарти НАТО за цим напрямом не просунулись далі, вибачте, сержантського корпусу. І то невідомо, наскільки, будемо казати, ті чи інші речі впроваджені. Тобто ви хочете стандартів НАТО в кадровій політиці? Я хочу, щоб ми повинні прийти до цивілізованої держави, в тому числі, коли створюємо відповідну кадрову політику і створюємо відповідний демократичний цивільний контроль з всіма його моментами, які забезпечують як тільки соціальний ліфт. Я на початку почув, що не працюють соціальні ліфти. Я так розумію, є якісь проблеми з просуванням по службі, по кар'єрі військових. Чіткого механізму, який був би, як вам сказати, не заангажований, який був за заслуги. Абсолютно правильно. Він відсутній на сьогоднішній день. Ми бачимо дуже на сьогоднішній день, наприклад, от даже, знаєте, згадують там полковник Сапко, наприклад, є такий, да, його, на мій погляд, взагалі усунули, Герої України, да, відсунули від певних командних напрямок. Я сподіваюся, що з новою командою Генерального штабу, главкома і, врешті-решт, міністра будуть оці речі змінені. Тобто, реально буде створений той механізм. Якщо не вмієте самі, то давайте ми його візьмемо за допомогою тих же самих радників Сполучених Штатів Америки, Великобританія, будь ласка, Німеччина, і створюємо той самий механізм, який не заангажово дозволить людям просуватись по службі. Щоб, вибачте, жоден, особливо з кадрового відомства, клерк, не міг впливати на професіоналізм з точки зору просування людини за його заслугами, а не за іншими речами, які, вибачте, займається структура, яка бореться з корупцією. Тоді спростуйте або підтвердьте, було враження, що публічна частина військових, яка брала участь в операціях на сході України, вона така була в 2019 році схильна до колишнього президента. Чи такий піар був, що ви побачили просто навколо нього колишніх військових? Ми бачимо це і на День Незалежності, якісь колони, які окремо від влади. Давайте не будемо розганяти абсолютно різні речі. Був перший парад, коли, вибачте, ветерани, м'яко кажучи, не хотіли навіть вітатися з президентом України.
Це було на параді. Тобто, зрозумійте правильно, я розумію, що за гроші можна купити багато чого. Сформую питання. І це було враження, да? А тому у нас так склалася політична культура, що архітектором єдиним політичним завжди у нас стає президент, хоча і нібито парламентсько-президентська система, і якою він хоче бачити армію чи структуру, фактично так вона і розвивається. Це не зовсім правильно. Це якраз і є той самий момент в порушенні принципів демократичного цивільного контролю. Президент, як верховний головнокомандувач, він сам повинен бути, якщо ви хочете, суб'єктом задля того, щоб на нього впливався демократичний. Він повинен бути парламентом певним чином обмежений. Ми на сьогоднішній день, вибачте, генеральських звань можемо напрацювати, наштампувати стільки, що сьогодні, до речі, відбувається, наприклад, в наукових закладах, коли, знаєте, людину з підполковничої посади ставлять на полковничу посаду, присвають полковника, потім повертають назад на підполковничу посаду. Тобто у нас таких перегибів, нюансів вистачає. Єдина справа, то що треба системно всім цим займатися. У нас сьогодні з державної служби, вибачте, захотіли вигнати людину. Дуже просто. Пішов керівник, взяв, м'яко кажучи, погодив відповідний папірець, людину вигнали. Тобто є нюанси. І їх треба досліджувати, їх треба впроваджувати. І я, в принципі, вважаю, що сьогоднішній десант волонтерів, який з цивільних є і при главкомі сухопутних військ, і при інших, вони роблять дуже багато справу. Візьміть права жінок, військовослужбовців, да, в системі Збройних сил України. Особливо з точки зору, що називається sexual harassment і інші питання, які виникають. Тобто, все це є. І на це закривати очі не можна. Але я завжди собі кажу, знаєте, 30 років – це не такий вже короткий термін, при яких всі ці питання не можна було в Міністерстві оборони відрегулювати. Знаєте, у мене таке відчуття, що оці саме проводники, які нас 20 років вели там до НАТО, до стандартів НАТО, там, значить, з такою відданістю, вони і зараз продовжують, і де ми є. Ну, а вважається, що все-таки не 30 років, а стартом 14 рік, що на 14 рік, коли міністром, і правильно я згадую, Лебедєв був громадянином Росії, да? А міністром я не готовий сказати, він втік в 13-му чи в 14-му. Да, що при ньому була зруйнована вся система Міністерства оборони і армії, і вона була в тому стані. Що таке зруйнована вся система? От цим треба чітко розбиратись. Тому що по великому рахунку, як на мене, що стосується роззброєння, це було все зроблено за часів Леоніда Даніловича, великого стратега, який, на жаль, створив ситуацію з Тузлою, не зробив висновки, який, вибачте, породив сєвєродонецький сепаратизм. Ющенко чомусь вирішив, що не треба впроваджувати. Тобто за кожним політиком в шафу відкриваєте, там скелет висить, і ми бачимо, що проба заігрування з Російською Федерацією, вона була у всіх. Фінансування 0,78% валового внутрішнього продукту для Збройних сил України. Це що? Рівень? Розумієте? І коли за 30 років ми з вами не спромоглися, по великому рахунку, створити потенційно, привели Росію до війни, сказали, все, забирайте, да? І потім втекли, правда, в Російську Федерацію, то от народ в вигляді тих же самих добробатів, в вигляді тих же самих патріотично налаштованих політичних осередків із Заходної країни, і Східної України, і з центру України, вони фактично відстояли те, що змогли відстояти. Але далі треба рухатись, далі треба цим людям створити гідні умови. Далі треба створити інститут військово-омбудсмена, який би захищав діючого військовослужбовця або від кого? Від держави, від самопроізволу державного чиновника, який, вибачте, іноді це робить. І фактично ми повинні гідну систему створювати. Ми захистити повинні його. Чому сьогодні про ветеранів ми кажемо, дивіться, у нас є Міністерство по захисту ветеранів. Міністерство. У нас є з вами
вибачте, уповноважена з захисту, тому що там є земля, там їм не дали землю, там їм не дали ще щось, там їм не дали. А то, що є діюча людина при погонах, яка не має ані нормального сучасного озброєння, а не може харчування, тому що ми чуємо періодично скандали то там, а може немає інших речей, в тому числі соціальних. А після цього, вибачте, її виганяють і зі служби, і вона ще повинна бігати по міністерствам, відомствам і пенсійним фондам для того, щоб доказувати, шановні, от моя пенсія, поверніть мені, будь ласка, те, що мені належить, то, що я виконував. Отакі речі, вони фактично повинні, знаєте, захищатися омбудсменом, принаймні. Ну, є у нас Денісова, да, омбудсмен загальної редакції. А що на виході? На виході нічого. От всі ці речі держава повинна систематизувати. Я сподіваюся, що з реформою Верховної Ради України, яку пан Корнієнко начебто оголосив, буде вона чи не буде проведена, все-таки демократичний цивільний контроль пошириться. І ми згадаємо, що у нас парламентська президентська республіка, і ми згадаємо такі речі, що військовий омбудсмен для захисту діючих військових край необхідний, тому що в основі Збройних сил стоїть в першу чергу людина. Попри всі недоліки, які ви озвучили, головна, я так розумію, незахищеність діючих військовослужбовців, захист їх і від чиновничого такого произволу, да, і просування по службі за заслуги. Соціальні ліфти. Не тільки. Одним із прав, то, що європейський, вибачте, визначив Європейський Союз, одне із прав військовослужбовців – право на життя. Скажіть мені, хтось Іловайський процес довів до кінця? Хтось сказав, позбавлені військовослужбовці життя там? Законно, незаконно. Хто винний в тому, що вони незаконно позбавлені життя? Ви вважаєте це жартом? Я ні особисто. Якщо ми візьмемо гідне право на пенсію і право на, вибачте, зарплату, на гідну зарплату, це теж норма, яка є в Декларації по захисту прав військовослужбовців. І все це повинно імплементовуватись, і омбудсмен, військовомбудсмен. Попри всі ці недоліки, які ви озвучили, як ви оцінюєте порівняно розвиток армії за 7 років останніх, ось початку війни? Могли би там, скажімо, по 10-бальній шкалі ви знаєте, я не буду оцінювати в системі певних шкал, тому що треба, знаєте, все це порівняти. У мене є 90-й рік. У мене є всі ці роки, які відбувалися. То у нас відбувалося шалене падіння. Падіння за всіма напрямками. І до рівні 2014 року, скоріш за все, відбувся невеличке підняття все це і вирівнювання. Вирівнювання не мається на увазі з початком незалежності, 91-м роком. Ні. Вирівнювання десь от там внизу. І зараз нам треба терміново підіймати роль людини в армії, підіймати роль техніки, сучасної техніки озброєння в армії. Нам треба тренувати людей підходом, нам треба серйозно ставитись до розвитку такі інституції, як спеціальні служби, і особливо військова контррозвідка, і служба зовнішньої розвідки, і служба безпеки України. Всі ці речі треба деполітизувати, тому що багато чого, навіть от виходило в ефір, там пов'язано з різного роду скандалами, вагнерівці, скорочення Академії служби зовнішньої розвідки, інші речі, вони, на мій погляд, випливають саме через певну політизацію певних, вибачте, військовослужбовців. Муженко, член партії регіонів, вибачте, Петченко, член партії регіонів, це я називаю начальників Генерального штабу, главкомів. Якщо взяти і ще подивитися родичів і так далі і тому подібне, то ми з вами, ну, знаєте, отримаємо не зовсім привабливу картину. Тобто, скоріш за все, оця олігархічна кланова система, вона свої результати дає
І таким Тоді чином. можна назвати 3 речі, які очікуєте одразу від нового міністра оборони? Ми вже так кажемо, нібито його призначили, але очікуємо. І що буде свідчити, в які терміни, скажімо, в які кроки будуть свідчити, що це той міністр, який буде робити реформи, яких потребує армія? Ну, я вже вам сказав, да, той жарт, який ходить в громадських організаціях. Якщо через 2 місяці не знімуть директора департаменту кадрової політики, то через 1,5-2 роки знімуть міністра. Тобто 3 речі не треба робити. Одну річ, тобто тільки змінити директора департаменту кадрової політики. Все залежить по великому рахунку від серйозної, потужної кадрової політики. Розумієте, серед військових ми повинні в першу чергу захистити права людини. Ясно, що в ідеалі було б класно, якщо б створили інститут військового омбудсмена, причому йому дали такі можливості, які є сьогодні в той же самій Німеччині або в той же самій Британії, як незалежний інститут. Було б класно, ясно, якщо б ми поширили демократичний цивільний контроль, надали повноваження комітетам контролювати. Було б класно, якщо б в рамках... Комітетом Верховної Ради ви не Абсолютно правильно. Було б класно, якщо б, вибачте, призначення на вищі військові посади і на вищі звання, вони принаймні обговорювалися в комітеті. Але разом з тим ми повинні захистити комітет від хлопців, які працюють на Російську Федерацію. І це теж проблема, яку треба вирішувати. Тобто, зрозумійте правильно, тут комплекс, тут система, тут про одне не можна сказати. Якщо ми кажемо озброєння, на сьогоднішній день, бачите, в нас так і не спромоглися вновь створене міністерство створити реєстр фактично тих підприємств, які можуть надавати послуги, в тому числі і в закритій системі чи в закритих закупівлях. Якщо ми подивимось, будемо казати інші речі, то нам їх треба впроваджувати до кінця. Ми бачили питання корпоратизації Укроборонпрому. Ми розуміємо, що там багато чого не так. Ясно, що треба все це розвивати. Ясно, що треба створити і спільні підприємства, і акціонувати, і треба робити, будемо казати, речі, які не притаманні Збройним силам, але притаманні сучасному менеджменту. А це різні речі. Військовий і сучасний менеджмент, знаєте, хтось скаже, може це трошки не те, а я скажу, у нас же є інтелектуали військові. Їх просто ніхто не хоче, їх бояться. Ну, питання покаже. Дякую. Ігор Кузій, військовий експерт, був в ефірі Бугунь на телеканалі АТР і назвав фактично ми 3 речі і почули, які очікуються від Міністерства оборони. Це військовий омбудсмен, це зміна керівника кадрової політики або навіть керівника. І це дуже спрощений підхід. Треба міняти кадрову політику взагалі. А тут значно більше, ніж один директор департаменту. Далі новини Заман. Я з вами зустрічемося ще наступного тижня. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую вам.